Всім доброго дня. Сьогодні я на відео хочу показати, наскільки відрізняється внутрішній опір, він же імпеданс у різних банок, в залежності від ємності і від рівня заряду. Подивимось, значить, калби 100 Ач, є заряджений і розряджений. Санмун, одна банка 100 Ач, заявлена. Калб 80, калб 230, заряджений і розряджений, дві банки. ЄТІСІ 135 Ач, заряджені, і ІВІ 280 Ач, заряджені, в принципі, ці. В них різні шпильки, подивимось також, наскільки відрізняється опір у них. Почнемо вимірювання із найменшого опору. Чим більша ємність акумулятора, тим внутрішній опір, відповідно, буде менший. І чим менший опір, тим краще. Менші втрати на в самих акумуляторах на нагрів, і більший струм вони можуть віддати. Значить, EV 280 Ач. Ці банки протестовані були, в них фактична ємність була 288. Вони нові, в листопаді 22 року зроблені, виготовлені. Значить, якщо заміряти безпосередньо на контактах, там всередині, то рідний п'ятак, до якого вже відбувається приварка. Бачимо 0,20 міліом, 0,19, 0,20. Якщо проводити вимірювання на цих приварених площадках, то опір трошки збільшиться. Бачимо, 0,21. Десь одну сотку ці приварки можуть додавати. Одну-дві навіть сотки. Якщо, ну, скажімо так, не найкращим методом приварені, то може бути 2-3 сотки. Значить, бачимо такий опір. Давайте ще одну поміряємо. Так само бачимо 0,19, 0,20 на другій банці і на приварках. Тут 0,22, ну, 2 сотки плюс. І зараз, значить, оці банки видавали 285 Ач, здається. Тут шпильки, а не такі контактні площадки. Вони виготовлені, якщо не помиляюсь, у лютому 22-го року. Так, 0,20 міліом. Ну, це нагадую, я міряю на самих шпильках, на алюмінієвій частині. Якщо міряти прямо по самих шпильках, які сталеві чи нержавійка, то там опір буде взагалі. Бачимо, 0,60 міліом. Так, неправильно міряти. Міряти треба на тих приварках, на алюмінієвій частині. Ну, 0,20, 0,21 міліом, в залежності від того, в якій частині підключитись. 0,20, 0,21. Для цих 280-ок я додам відео, що рівень заряду не сильно впливає на внутрішній опір. І в розрядженому, і в зарядженому виді приблизно 0,20, 0,21 сильно не змінюється для цих банок. 0,20 міліом заряджена банка, 3,6 вольт. І 0,20 міліом так само розряджена банка, 2,57 вольт. Далі замірюю банки ЄТІСІ 135 Ач. У них внутрішній опір, коли їх придбав, був близько 0,25-0,26. Ну, я проводив вимірювання не цим прибором, а версією 1035. Там також може бути трохи похибка. Значить, 0,27 міліом одна банка. 0,28, 0,29. 0,29 також. Ну, з часом опір трошки змінився. Вони вже пройшли близько 150 повних циклів, і їхня ємність зменшилась із 142, здається, була, і до 136 приблизно. Типу, вийшли на свій номінал, десь через 100-150 повних циклів. Отака залежність. Виробник заявляє для цих банок 0,4 міліом максимальне значення для одних банок. Ніяких проблем немає. Для цієї ємності опір досить непоганий, при тому, що вони вже пройшли 100 чи 150 циклів. Для цих банок EVI заявляється внутрішній опір до 0,25 міліом, що також, в принципі, нормально. 0,2 міліом – ніяких проблем. Чи 0,19, якщо міряти на самих контактних площадках, які там оригінальні, без приварок.
Зараз подивимось калби. 244 ампер-години вони фактично видають із 230 заявлених. Вони абсолютно нові. Рівень заряду 10% і 98%. Тобто розряджена і заряджена банка. У зарядженому виді в них абсолютно однаковий опір був в обох цих банок. Бачимо 0,25, 0,26 мільйон. Непоганий показник. А в цьому. Так само. Напруга бачимо 3,36 вольт. Це типу заряджена банка. А в цьому вона на порядок менше. Ну, я фактично ємність з них витягнув і побачив, що рівень заряду, бачимо, 3 вольти. Це 10% або навіть 5%. 25 мільйон. Бачимо, ніяк не впливає рівень заряду на ці банки також. І на Іві не впливає, і на ці. Калби сотки перевіримо. У них фактична ємність 105 ампер-годин із 100 заявлених. Виготовлені у березні 22 року, якщо не помиляюсь. Абсолютно нові. Не використовувались. Один раз зарядились, чи два, може. Значить, ця банка 98% заряду, тут 10%. У зарядженому виді ці дві банки мали приблизно однаковий опір. Зараз подивимося в залежності від рівня заряду. 0,31 мОм. Це ця заряджена банка на 98%. І розряджена, подивимось. 0,32. В принципі, те саме. Різниця в одну сотку, просто і самі банки можуть відрізнятися, тому бачимо, рівень заряду також не сильно впливає. Фактично, може на одну сотку впливати. Якщо це менше ємності банки, може там буде більший вплив. Для такої ємності 100, чи 230, чи 280 ампер-годин приблизно те саме. Ніякої різниці не бачимо. Значить, ми бачили для калбів, що це у нас для соток калбів, які нові, які мають додаткову ємність 5 ампер-годин, типу 105. Внутрішній опір був близько 0,32 мільйон. А тепер сотка Sunmoon, яка вже була у використанні, напевно. Значить, 100 ампер заявлено, і вона фактично видає 95. Значить, і в неї опір 0,34 мільйон. Вона заряджена так само. Бачимо, відрізняється на 2 сотки. Типу, що вона, ну, скоріш, коли вона була нова, в неї опір був от близько 0,31, може 0,3 навіть мільйом, тому що тут шпильок немає приварених, це рідний контакт. Тут 0,3 мало бути в такому виконанні. Тут 0,32, там шпилька додає, бо шпильки ми заміряли, ці банки вони видавали 0,3 мільйома. Тому, от, в принципі, нас для сотки треба орієнтуватись для абсолютно нової банки на 0,3 мільйома. Якщо немає шпильок, це буде гарний показник. Звісно, що форм-фактор також впливає трохи. Це різної конструкції банки. Ця висока, продовгувата, ця товстіша і меншої висоти. Але приблизно на 0,3 мільйон можна розраховувати. І ще калб є. Значить, фактична ємність 83,5 амперу із 80 заявленої ємності. Тут опір буде трохи більший, ніж для соток. Бачимо, 0,41 мОм. Вона також заряджена 3,34 вольт. Ну, такі показники. Саморозряд в повний 0, акумулятор повністю розряджений 73 мільйома, да? 57. 57, так. Да. Тобто, якісь супротив у них є? Це що просто розуміти, коли мертві банки. Тобто все, що вище 0,5 для сотки, то все вже буде явно мертве. Ну от, бачите, 0,46, зараз я трошки контакти поправлю. Ну от, максимально так. Є. Да. Це катл 120 ампер-годин. Дмитро до мене приїжджав на замір. 0,4 мільйон, ну, багатовато для таких банок. А 0,30 мільйон, це що в нього було, то в принципі наче більш-менш. І може повинні видати ємність свою. А це катал 230 ампер-годин, які я купував і потім повернув. 237 вони, здається, видавали ємність, але опір трохи завищений, 0,29 мільйон. Для 230-ок багатовато, я вважаю.
Напевно, все більш-менш показав, що хотів залежність внутрішнього опору від ємності банки, наскільки буде відрізнятися від рівня заряду. Як багато кажуть, що рівень заряду дуже сильно впливає. Ну, я на практиці цього не бачу, приблизно той самий внутрішній опір. Загалом таке коротеньке відео, наглядне, бо в свій час я також цікавився цією інформацією, наскільки відрізняється опір в залежності від ємності. І тут вам фактично показав, може комусь знадобиться. Частково, наприклад, щоб придбати банки, перевірити їх опір хоча б і приблизно зрозуміти їхній стан. Якщо для сотки 100 ампер годин це буде 0,5, наприклад, ну це реально мертва банка, як ми вже бачили на відео про бивші використанні роздуті катли, там реально був 0,5, 0,55 чи 0,70 навіть, і вони, ну то мертві вже банки. Якщо 0,30, 0,35, може навіть, ну 0,40 то вже забагато для сотки. Якось так, типу, можете придбати, поміряти хоча б внутрішній опір, і це вже про що скаже. А далі вже тестувати на ємність, якщо є чим. Все, дякую за перегляд, гарного дня.